Дипломатична зброя проти російської пропаганди. У Києві презентували англомовний варіант посібника з історії Криму та кримських татар. Восени минулого року підручник видали кримськотатарською та українською мовами. Ініціаторка перекладу Надія Радке прагнула, щоб світ дізнався правдиву історію корінного народу України. Для мене особисто була мета популяризувати книгу за кордоном. Я дуже хочу, щоб міжнародна спільнота та взагалі люди мали можливість прочитати та вивчити історію Криму та кримсько-татарського народу. Ми вирішили сконцентруватися на презентацію підручника саме за кордоном. В різних посольствах, в ООН, в міжнародних спільнотах. І хочемо мати можливість донести історію Криму та кримсько-татарського народу завдяки книзі. Видання книг, тим більше мовою, якою розмовляє або комунікує весь світ, англійською мовою, це надзвичайна подія, в тому числі і в культурі кримських татар, і от в заповненні хоча б частини оцієї великої терри інкогніта, тобто території незнання, території невідомої, з історії кримських татар. Тому що це дуже важливий крок, в першу чергу, тому що ця книга, вона в першу чергу адресована дітям або підростаючому поколінню. Жоден агресор не розчавить народ, який має історичну пам'ять, впевнений голова Меджлісу Рефат Чубаров. Всі підручники, книги, які зараз виписуються, вони нарешті позбавлені тих хибних міфологем, які вкидувалися століттями в голови українців і кримських татар російськими істориками, російською історіографією. Найскладніше було відібрати ті віхи історії Криму, про які обов'язково має дізнатися читач, поділилася Гульнара Бекірова. Додала, що цей навчальний посібник користується попитом і в школярів, і в студентів, і у викладачів. Год спустя мы уже имеем и английскую версию, то есть мы имеем, по сути, мы вышли в мир вот с нашими этими текстами. И это очень важно, потому что, ну, собственно говоря, выходит таким образом так, что теперь весь мир имеет доступ вот к определенной сумме знаний. Важливо доносити інформацію про кримсько-татарський народ до зовнішньої аудиторії, де ще більше конкуренція ідей, конкуренція інформації. І коли сьогодні Крим знаходиться дуже часто в центрі уваги, якщо не простих людей, то точно політичної еліти, інтелектуальної еліти, то такий продукт, він є дуже і дуже необхідний. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв на власні очі бачив, як писалася сучасна історія народу. Він пам'ятає, як радянська влада розповсюджувала пропагандистські штампи на кримських татар, щоб виправдати геноцид. Лише після проголошення незалежності України з'явилися об'єктивні видання з історії Криму, каже Мустафа Джемілєв. Одним из самых таких капитальных трудов по истории Крыма, это, наверное, можно назвать Валерия Возгрина, четырехтомник, монографию огромную такую. Но такие книги, как четырехтомник Валерия Возгрина, мало кто читает. Это только специалисты, которые фанатики этой истории. Поэтому значение вот этой книги очень важно. Здесь компактно, коротко, ясно, с древнейших времен до самых последних дней говорится о Крыме, истории Крыма и крымско-татарского народа. Насамкінець кожен міг придбати посібники з історії Криму, сувеніри та кримсько-татарські солодощі. Зібрані кошти прямують на допомогу родинам кримських політв'язнів.